Близько 19 години 28 жовтня в селі Мишковичі мотоцикл «Іж Планета-5», який їхав напрямку Тернополя на автодорозі Мишковичі-Дружба, за попередніми даними, виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з вантажним автомобілем ДАФ. Зі слів очевидців, удар був сильним. Відтак 23-річний водій мотоцикла та 30-річний пасажир загинули на місці аварії. Як водій, так і пасажир мотоцикла, мотоциклісти взагалі вони є об'єктом підвищеної небезпеки, так як під час зіткнення, відповідно, вони нічим не захищені. От, якщо водій автомобіля ще захищений там, кабіною автомобіля, то мотоциклісти вони не захищені нічим. Відповідно, сильний удар був чи легкий, наслідки даного ДТП тяжкі. От, а так як це об'єкт підвищеної небезпеки, відповідно, травми отримують саме мотоциклісти та пасажири цих транспортних засобів. Вони обоє на смерті. Обидва загинули, так. Усі деталі аварії наразі з'ясовують слідчі, працівники міліції опитують свідків. За попередніми даними, водій вантажівки був тверезим. Тіла мотоциклістів забрали у морг і там проводять відповідні експертизи. Розпочато кримінальне провадження, яке кваліфікується частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. А вже сьогодні вранці інспектори ДАІ у Тернополі зареєстрували ще одну аварію за участі мотоцикліста. Водій автомобіля «Чері», виїжджавши з другорядної дороги, виїхав на головну дорогу. При здійсненні поворота ліворуч не надав перевагу в русі мотоциклісту, наслідок чого останній здійснив наїзд на даний транспортний засіб, на цей автомобіль. Внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди мотоцикліст отримав перелом. Працівники ДАІ застерігають усіх учасників руху дотримуватись правил, бути особливо обережними у вечірній та нічний час, зважати на швидкісний режим. За 9 місяців цього року на дорогах Тернопільщини за участі мотоциклістів трапилось 17 аварій, 12 людей травмовані, одна загинула.